Залучати паркувальників комунального підприємства «Паркування і ринок» до розгону несанкціонованих торгівців. Це одна з ідей заступника міського голови Михайла Шостака на робочій нараді з ліквідації та запобігання несанкціонованій торгівлі. На ній міські служби ділились своїми досягненнями для подальшого подолання цієї проблеми. Хто знає, хто не знає, що він парковщик, а не екологічна інспекція. Подійде, пускай і скаже, поки машини не ставить, скаже, що наш уважаємо, торгувати тут не можна. Ми брали собі обов'язки на протяжении місяця постаратися улучшить наши результаты по, так сказать, чтобы убрать все эти торговые точки, которые расположены на тротуаре. Але не все так сталося, як гадалось. Королі тротуарів як були, так і залишаються освоювати свою вотчину. Навіть поліція без сил розводить руками у вирішенні цієї проблеми. Поки стоїмо, як би, проблеми нету со стихійною торгівлею. Только мы ушли, люди начинают обратно выходить. Торгуют земли, да, и так дальше. Мотивируют это прежде всего тем, что недостаточный трафик, и здесь у них, ну, если они торгуют земли, то они продают свой товар за 2-3 часа, а на рынке простоят целый день на том месте, которое им выделили, и они за день ничего не продают. Під час наради були визначені певні ідеї та напрямки антиторгашної роботи, а саме проведення соціологічного опитування для вивчення проблеми, удосконалення роботи виконавчої служби щодо стягнення штрафів, можливість створення так званого блошиного ринку на вулиці ремісничих і торгових рядів у мікрорайонах, посилене інформування про небезпеку продуктів із вулиці. Найбільш радикальні дії були запропоновані представником комунального підприємства «Зеленбуд». Поки не буде конфіскації, нічого не буде. Серед проблем була названа й та, що порушники при складанні на них протоколів називають не свої прізвища та адреси, а оперативно перевірити їх неможливо. Часто з людей не можна взяти штраф, оскільки вони не мають майна, що підлягає стягненню. Але найголовніше те, що людям просто ніде розміщуватись у межах наявних ринків. Ну, може бути, в тих районах, де нету поблизості ринків, зробити якісь ряди. Щоб це не землі було, щоб це не портило вид, може, внутрі мікрорайони. Найбільш злісними порушниками було названо жителів мікрорайону Ремзавод. Якщо в інших районах люди повертаються після розгону поліцією через день-тиждень, то ремзаводівці буквально за лічені години.